Вітаю вас, друзі! Ми дуже стрімко наближаємося до того моменту, коли Сполучені Штати Америки офіційно дозволять атакувати так звану Росію американською зброєю на значну глибину. Давай, вперед! Наносі удари по Російської Федерації. Скабєєва просила, просила і допросилася. Вже з понеділка ракети атакам сполетять на Ростов. Ростов, Воронеж, Краснодар. Вглуб території Росії. Чим більшою буде глибина ударів американськими ракетами по території так званої Росії, тим глибше буде занепокоєння у пропагандистів. Критичний момент війни. І ви не повірите, друзі, ситуація настільки серйозна, що, ймовірно, Сполучені Штати Америки просто зараз, у цю секунду, перетинають знову коричневі лінії Владимира Путіна. Тому що діло дійшло вже до такої черти, як я вважаю, которые они очередно себе начертили, после которой, может быть, и не будет возврата. А вже сьогодні до Києва має прибути Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, і, звісно, він сюди прямує для того, щоб дозволити нам знищити Ростов. В Києві Блінкен розрішить ВСУ бити по Росії ракетами атак МС. Разом з тим, за заявою Блінкена, цієї п'ятниці Байден із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером буде обговорювати можливість завдавати американською і британською зброєю ударів у глиб території так званої Росії. І у дипломатії такі анонси не робляться, якщо потім не будуть прийняті відповідні рішення. А іще буквально декілька днів тому Штати казали, що нічого не зміниться. Немає змін у політиці, про які ми готові оголосити. Вже зараз Ентоні Блінкен, відповідаючи на питання щодо можливості завдавати американською зброєю ударів у глиб території так званої Росії, каже, що, ну, насправді, нічого не можна виключати. Може, і буде дозвіл. Ми ніколи нічого не виключаємо. Але якщо ми вирішуємо щось зробити, то хочемо бути впевненими, що це допоможе досягти того, чого прагнуть українці. Позиція Сполучених Штатів Америки різко змінилася після того, як стало відомо, що Іран передав так званій Росії балістичні ракети. У зв'язку із цим, іще учора Сполучені Штати Америки, Британія, Франція та Німеччина запровадили додаткові санкції проти Ірану, і тепер у них немає прямого авіасполучення. Виявляється, воно раніше таки було. Звісно, на офіційному рівні Іран заперечує факт передачі іранських ракет так званій Росії. Офіційно російська влада не коментує це, а Скабєєва каже, що це чутки. Спочатку вброс на тему того, що Іран поставив ракети, які способні бити на відстані 120 кілометрів, і найменування – це як ескалація, а після розрішення бити по Росії. Звісно, це просто вкид, хоча є розвіддані, хоча іранський депутат підтвердив передачу так званій Росії іранських ракет, а самі російські пропагандисти із нетерпінням чекають, коли росіяни їх застосують проти України. То армія Росії почне приміняти їх уже в ближайшій неділі. З нетерпінням ждемо. За попередньою інформацією, Іран міг передати так званій Росії близько 200 ракет Фатх-360. Можна сказати, що це такий собі іранський аналог американських ракет Джімлерс до Хаймарс із тією відмінністю, що вони мають більшу дальність – до 120 кілометрів і більшу бойову частину – до 150 кілограмів. Представлені оці ракети були у 2022 році, і найбільша небезпека отримання росіянами таких ракет полягає навіть не у тому, що вони будуть їх застосовувати, а у тому, що вони зможуть вивільнити запаси своєї власної балістики. They have ballistic missiles already, but the particular Iranian missiles that they're getting have a certain range. This means that Russia will be able to dedicate its own ballistic missiles to longer range targets. Тож це серйозна загроза, і до неї не можна ставитися легковажно. І, напевно, саме тому ми очікуємо, що Сполучені Штати Америки та Велика Британія знімуть усі обмеження на використання їхньої зброї у глиб території так званої Росії. Росіяни вже готують відповідь. Для нас вже вопрос рішений і понятно, що нанесення ударів високоточними боєприпасами в глибину нашої території не розрішать. Вопрос, як ми будемо на це реагувати. Особисто Скабєєва сидить вже біля червоної кнопки та готова її натискати. Коли і якщо ви розрішите бити вглиб Росії, то відповідь прилетить вам. Ядерні боєголовки буквально у ці секунди вилітають зі студії програми 60 хвилин і прямують, щоб знищити Лондон та Вашингтон. Значит, 10 боеголовок с «Армата» по 750 килотонн, 6 головок достаточно для тотального уничтожения всего их туманного Альбиона и 4 головки для тех, кто принимал это решение
за Атлантичним океаном. Отож, неофіційні російські клоуни обіцяють знищити Вашингтон, а офіційний клоун каже, що він також може комусь дати зброю. Поки не поставляємо, поки. Ну ми оставляємо за собою право. І я переконаний, що воно, як завжди, блефує. Це не блеф. Та навіть якщо і ні, якщо і справді Владимир Путін передасть озброєння для того, щоб атакувати Велику Британію або Сполучені Штати Америки, буде дуже цікаво подивитися, чого він цим досягне. Давайте тепер декілька слів про те, які у нас із вами можуть з'явитися тепер можливості. Ракети дальнобойні, вони можуть поставити в дуже складне положення нашу оперативно-тактичну і армійську авіацію. Ми не зможемо використовувати фаби і все проче. Це принципіально змінить характер боротьби. Ми могли би знищити значну частину російської тактичної авіації, якби цей дозвіл ми отримали хоча б місяці 2-3 тому. А зараз, як правильно сказав представник Білого Дому Кірбі, росіяни 90% своєї авіації прибрали за межі дії ракет «Атакамс». 90% літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, 90% з них – розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону. Якби наші шановні партнери не зволікали стільки часу, то тоді би ракети «Атакамс» були би набагато більш ефективними проти російської авіації. Крім того, через те, що минув час, російська протиповітряна оборона встигла адаптуватися. Ось оця паскуда каже правду. Понятно, що фронт к этому уже привык, воєнні розуміють, як з цим боротися. Атака МС ми вже неоднократно збивали. Росіяни інколи ще збивають і ракети Storm Shadow, на жаль, бо немає ідеальної зброї. Але ситуацію могла би покращити поставка Україні американських крилатих ракет. Не исключено, що американці передадуть свої ракети JASSM. Принаймні ходять такі чутки. Можливо, Сполучені Штати Америки цієї осені нам нададуть свої крилаті ракети JASSM. У американців таких ракет є доволі багато, а я нагадаю, що це такий собі аналог Storm Shadow із дальністю 370 кілометрів, або є ще варіант на майже 1000 кілометрів. А причому, якщо передадуть в усиленій версії Extended Range з дальністю по 960 кілометрів, це можуть бути серйозні проблеми. Проте, якщо це буде знову у мікродозах, то дуже сумнівно, що це зможе серйозно змінити ситуацію. Але у цій історії варто подивитися також і на контекст. Президент України Володимир Зеленський розглядає оцей дозвіл від Сполучених Штатів Америки та Великої Британії як можливість тиснути додатково на так звану Росію. Володимир Зеленський вважає, що можна отакими кроками і дипломатією примусити так звану Росію до миру і до переговорів. Але Владимир Путін після початку Курської наступальної операції казав, що то переговори неможливі із Україною, а то він не проти. О чому з ними взагалі можна говорити? Готові ли ми з ними вести переговори? Ми ніколи не відмовлялися від цього. І буквально учора у контексті Курщини Шойгу заявив, що переговори між Україною та так званою Росією можливі, але тільки після того, як росіяни виб'ють українців із території так званої Росії. Це курс, поки ми не викинемо їх з нашої території, ми, звісно, ніяких переговорів з ними речі вести не будемо. І у такому разі Шойгу загнав себе у логічну пастку, тому що із його заяви витікає, що так звана Росія не вважає більше території України частиною території так званої Росії. Та й, власне, Лавров каже, питання взагалі не в територіях. Придеться територіальний вопрос рішити з учетом реалій на землі. Річ не о територіях. Ми чужої землі ніколи не хотіли. З'ясувалося, що для так званої Росії території взагалі не важливі. Території не мають значення. Найважливіше для так званої Росії – це люди. Тому росіяни людей і вбивають. Ми просто хотіли, щоб к людям, які являються неотъемлемою частиною русского мира, русской культури, русского языка, історії, релігії, щоб к ним относились по-человечески. Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский. Не забувайте, друзі, бити по території так званої Росії – це завжди гарна ідея. Але і на нашій території усе ще є багато чортів, і щоб вони дохли, допомагайте силам оборони України.